До обговорення в нашій студії на зв'язку із нами міністр інфраструктури України в 2016-2019 роках Володимир Омелян. Пане Володимире, вечір добрий. Вітаю вас. Маємо попередні дані, попередні підрахунки того, наскільки москалі нам нашкодили. Втрати інфраструктури, тобто збитки від російського вторгнення, попередньо становлять 80 мільярдів доларів. Сума колосальна, очевидно, не остаточна. І наголошую, що це лише інфраструктура. Тобто це будинки, це мости, це дороги. На 80 мільярдів – це скільки всього, пане Володимире, ми могли б набудувати на цю суму? Ну, ви знаєте, це класика насправді. Масло чи гармати? Якщо ми захопилися маслом і забули про гармати, тепер ми маємо проблеми з ним, з іншим. Я думаю, що ця сума буде набагато більшою насправді, тому що якщо порахувати не просто якісь ремонти за підсумком попадання ракет, а те, що нам необхідно буде фактично з нуля відбудовувати всю інфраструктуру, а це стосується, як ви правильно сказали, і доріг, і мостів, але це стосується і литовищ, це стосується залізниці, 5 тисяч кілометрів залізничної колії втрачено, зруйновано багато вокзалів, маємо величезні виклики соціальною інфраструктурою, сьогодні президент заявляв про 900 чи навіть більше шкіл, які зруйновані, то окупанти підцільно по них б'ють, сотні лікарень, та сама історія з опалювальними об'єктами для міст і соціальними такими, як каналізації, водопостачання, водовідведення. Тобто в багатьох випадках нам доведеться все будувати з нуля, спершу розрівши завали, і це точно не вкладеться в суму 80 мільярдів доларів. По свого часу Саудівська Аравія, проєктуючи нове місто, заявила, що його вартість буде 100 мільярдів одного міста. І я вважаю, що за рахунок російських репарацій ми повинні збудувати Україну 21-го століття, а не просто відремонтувати ті речі, які були зруйновані. Що найскладніше буде відновити, найтриваліше в часі? Ви згадували аеропорти, що це буде проблемою. Тобто ми тільки от почали якраз буму цих авіаперельотів, нові компанії почали заходити, і тут зайшли москалі, і на тобі маєш. Найважче відновлення, що дасться? Авіакомпанії повернуться, як тільки припиняться бойові дії. І я пам'ятаю чудово слова Ryanair, що ми будемо літати в Україну до тих пір, поки Червона армія не почне вторгнення. І ці слова, на жаль, стали пророчими, та вони прозвучали наприкінці січня 2022 року. Щодо найбільш проблемних об'єктів, все-таки я б поділив це на дві фази. Перша фаза – це внутрішньо переселені люди, які були змушені втекти від жахіть війни в інші регіони України. Їм треба десь перебути мінімум декілька років, поки такі міста, як Маріуполь, Тростянець, Охтирка та ж Буча будуть відновлені до режиму функціонування і нормального логістичного включення в систему України. Другий етап – це, безумовно, вся інфраструктура. І тут має бути компонент не тільки життєдіяльності міст, але має бути промисловий компонент взяти до уваги. Бо, до прикладу, в Маріуполі Азовсталь фактично зруйнована. Що ми з нею робимо? По багатьох інших містах фашисти, москалі, вони руйнували прицільно промислові об'єкти, незважаючи на того, чи це було військові, чи це було економічні. Тобто вони фактично свідомо руйнували економічний потенціал України для того, щоб Україна була такою територією винищеною, повністю сплюндрованою після ординської навали. Тому я думаю, що в випадку промислових об'єктів це буде набагато складніше, бо нам спершу треба схвалити рішення, так що ми будуємо. Ми будуємо те, що було раніше, чи тут, можливо, буде взагалі щось інше. А якщо щось інше, це і обладнання, яке треба замовляти, і самі стіни, де це обладнання буде працювати. Це довга історія. І, на жаль, ми повинні теж для себе усвідомлювати, що історія відбудови України від наслідків російського вторгнення – це мінімум на 10 років. Тобто це вже нам треба домовлятися і розуміти, хто нам в чому допомагатиме. Ми бачимо, що певні попередні домовленості є. Наприклад, Велика Британія готова взяти шефство над Києвом і Київською областю. Нідерланди там закликали над Миколаївщиною, якщо не помиляюся, брати шефство. Як вам такий механізм, щоб кожна якась конкретна країна? Я публічно на всіх каналах і користуюся можливістю у вас, так само закликаю до єдиної правильної політики, як мені здається. Росія повинна заплатити за все. Це не питання платників податків США, Британії, Франції компенсувати російські злочини.
це питання самих росіян, і кожен з них має платити впродовж багатьох поколінь вперед. Друга історія, я вважаю, що росіяни повинні компенсувати так само Сполученим Штатам джавеліни і інші види озброєння, які вони надсилали допомогти Україні проти російського вторгнення. Це буде справедливо. А от далі, якщо наші союзники захочуть нам допомогти відбудовувати Україну, я думаю, що нам треба бути і за це і вдячні, як і за цю підтримку, яку сьогодні вони нам надають в якості країн НАТО і країн Європейського Союзу. Але мені здається, що найкраща підтримка, яка може бути Україні, це не просто декілька мільярдів, чи декілька десятків, чи сотень мільярдів доларів від ЄС і НАТО, а це вступ України до Європейського Союзу і НАТО. Щоб ми назавжди відкинули можливість того, що Росія колись відновиться і знову піде війною на Україну. А росіяни не платять. Вони повинні розуміти свою відповідальність. Це, до речі, буде дуже добра пересторога усім іншим державам, там, можливо, Китаю, які собі замислюють такі самі інтервенції чи окупації. Що це буде мати єдиний результат. Їхня еліта, їхня держава позбудеться всіх грошей і буде платити в рази більше, аніж коштувала сама операція. Воно то так, але ми розуміємо, що Росія всі гроші одразу не заплатить. Все одно треба буде якось побивати поступово. Ні. Чому? Чому? Дивіться, дуже проста історія. Тобто заморожено російських активів по світу вже близько 1 трильйона доларів. Все. Тут зараз питання за нашою владою, за нашими дипломатами, щоб ми переконали Захід, що ці заморожені гроші конфіскуються і передаються в фонд відбудови України. Ну, приблизно схожа історія свого часу була на Кіпрі, коли гроші Лукашенка і оточення Путіна були просто конфісковані за певними такими несуттєвими ознаками. І що? Стерпіли, проковтнули. А тут відверта агресія, тут Росія абсолютно брутально порушила всі існуючі міжнародні норми і стандарти, всі існуючі закони. Вони повинні за це платити. Чи має заплатити і Білорусь, з території якої по нас стріляють? Безумовно. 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 Білорусь, в першу чергу, заплатить тим, що Лукашенко і Путін будуть в одній камері під час судового процесу. Самі білоруси повинні для себе визначатися, як так сталося, що вони терплять дурнуватого диктатора вже понад 20 років в своїй країні. Зрозуміло. Тобто, а механізм, який може, наприклад, бути щодо Білорусі, теж можливо їхні заморожені активи? Чи тут, якби, поки їхня армія офіційно не вступила в війну, не може про це йти мова? Ну, ви знаєте, я не думаю, що там в Білорусі є що суттєво заморожувати. Білорусь давно вже під санкціями, і останні кошти, які вони втратили під час західних санкцій, це було, власне, на Кіпрі, досвід якого я наводив. Але тут білоруський кейс нам ще раз доводить важливість мати навколо України пояс адекватних держав, який повинен складатися з Білорусі, з Воронезької Народної Республіки, Ростовської Народної Республіки, Кубанської Народної Республіки і так далі до Уралу. Якщо там будуть адекватні режими демократичні, якщо там буде адекватний народ, який озброєний, якого буде контрольовано міжнародною спільнотою, я думаю, що у нас буде абсолютно спокій, ми зможемо посвятити себе розвитку різним видам діяльності, хто би чим хотів займатися. Зрозуміло. Дякую вам дуже. Володимир Омелян, міністр інфраструктури України, в 16-19 роках був з нами на зв'язку. Говорили ми про відновлення країни. Нас це чекає. Ми маємо до цього готуватися і вже розуміти, де брати гроші. А джерело надходження, зрозуміло, Росія. Як пан Володимир каже, в принципі ці гроші вже є. Тобто заморожені активи росіян за кордоном. Тепер питання, як ці гроші отримати. А перед тим треба перемогти обов'язково. Ще до цього ми йдемо. Наші збройні сили йдуть до